сюда, в рамках. А, ты живи. На качальке. Да, ми пишемо корови і заодно катаємо. Розважаємось. Ігорки у нас, звісно, хороші. Це бо я залізу. Це бо я залізу. Добре. А вже не накатував. О, все. Накатів не впав. Да. Ладно. Опа. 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 Здорово. Мін, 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 мін. Ой. Мін, мін, мін. А у тебе в носочку дірочка? В носочку? Мішка гризла. Яка мишка? Протер. Протер. Давай катайся, давай сильніше. Сильніше катайся. Ну давай я. Кататись класно. Класичний. Блін, на корін. Є корови. То ти можеш розвернутися і теж подивитись. Ну, не вистачить страху на качелі. Оба! Оба! Я не бачу, не можу нічого. Оп, оп, куди лізу? Ми тут на лісі поставили собі. А если что, живей? Так, я пока не туда пока... Ой, дальше. Нет, куда стрёмно? Опа! Это самый рост. Качелька. Опа! Опа! Прибіна. Ой. Телефончик. Гавчик, що ти? Тут в нас річка. Там. Коровка пасеться. Рябушка, Денис пішов десь з остальних завертати. Будемо його ждати. О, я вернувся. Ходив просто по остальних корів, вони десь паслися десь. А десь там. Чуть-чуть далі зараз. А зараз вони десь там. Оп. Ондолипа. Ріжа. І ряба. І за ними ще повно. Так.
Вітя вже казав мені, що вам річку він вже показував. А тут ось через річку і ще трава якась є, якась Сашка, гав, ходив. Веде Сашка і не веде Сашка. Десь тут, мабуть, гав лежав. Ай, ладно. Та на тій стороні корови пасуться. Ні. Зараз я покажу, яке дерево. Ось колись тут впало дерево. Чи це воно корінь так пустило, не знаю. І тут який пустився. Ось іде такий мостик туди. А ось цього ми коли ще були ще менші. Ми сюди ще любили. Ми тут любили сидіти над річкою. Он до Віктор. Привет. І он до Гав. Гав. Здоров. Оба. Надіюсь, тапки не загублю. Оп. Усьо. Он я. Привіт, якщо ви мене там бачите. Десь там. Падати не надо. Не знаю. Перелазь. А воно високе. Хмарки там. Ей, чекай, я через цей мостик перелізу. Так, махай всім пока. Пока-пока. Пока-пока. А ми будемо розважатися далі.